Ніна Дмитрівна – клієнт центру надання адміністративних послуг. Прийшла отримувати паспорт. Загалом обслуговуванням задоволена, проте жаліється на одну незручність. Каже, оформлювала паспорт аж на Білопільській вулиці, а отримує тут, на Горького. Воліла б, аби всі послуги надавалися в одній установі. Паспорт отримуємо тут, а я хочу туди оформлятися. Ну, це ж теж неудобно. Якщо б як-то скомпактно було. Можливо, бажання Ніни Дмитрівни збудеться. Згідно рішення сесії міської ради, ЦНАП розширюється завдяки децентралізації. З'являються нові повноваження і нові посади. Посади будуть адміністраторів в основному і два чи три працівника це будуть задіяні в обробці документів для направлення. Розростається не тільки ЦНАП. Керуючий справами Сумського міськвиконкому повідомляє, відтепер у органів місцевого самоврядування завдяки тій же таки децентралізації з'являється нова структура – архітектурно-будівельна інспекція. На неї виділяють 10 робочих місць. Буде і бухгалтер, і юрисконсульт, і діловод, ну і прибиральниця. І це, на перший погляд, здається дивним, бо відбувається все на фоні скорочень держпосадовців в Україні. Виявляється, є один нюанс. Якщо дивитися об'єктивно, ніякого скорочення не відбувається. Просто частина повноважень делегується на місця. Посади зникають у Києві і з'являються тут, у Сумах. Відповідно, це відображається на місцевому бюджеті. Сумський бюджет не збанкрутує, але... Нам треба вишукувати ці кошти всередині, і ці кошти десь будуть складати приблизно на рік десь 800 тисяч. Обласна ж адміністрація також оптимізує власну структуру для більшої ефективності. Якщо ми бачимо, що нам, наприклад, необхідно посилити один відділ, то ми його підсилюємо. Якщо ми бачимо, що немає необхідності такій кількості працівників по іншому напрямку, ми скорочуємо. Нині там скорочують зайві кадри. Завдяки цьому зекономили майже 200 тисяч гривень. Наталка Лесик-Карбовська, Ніна Коломієць, Олександр Білявський. Новини СТС.